Допомога тим, хто її потребує. Міжнародна благодійна організація «Карітас» відкрила у Дніпропетровську єдиний центр соціальних послуг. Такий проєкт є першим недержавним в Україні. Звертатися до центру зможуть усі незахищені верстви населення. Важкохворі, ВІЛ-інфіковані, літні люди та особи з обмеженими можливостями. Особливу увагу приділять також вимушеним переселенцям. У центрі можна буде безкоштовно скористатися послугами пральні, перукальні, відвідати душ та їдальню. Окрім задоволення таких потреб, організація надає консультації юристів та психологів, допомагає у працевлаштуванні та створює різноманітні спортивні і творчі гуртки для молоді. А для літніх людей у центрі є послуги опіки вдома. Організатори кажуть, мета центру – не тягти за руку тих, хто опинився у скрутному становищі, а дати їм поштовх для самостійного подолання проблем. Я сюда приехала с одной сумкой, сумка, которая была прострелена, из сумки вынимала осколки. Самое главное, что это была психологическая помощь, потому что руки, ноги тряслись, потому что вы с вытраченными глазами не знаешь, к кому обратиться, что сказать. Все от и до, как человеку жить, что ему требуется в жизни. Все, я здесь.